На розгляд парламенту передали оновлену версію законопроекту про мобілізацію. Текст законопроекту містить вичерпний перелік тих, хто не підлягає примусовому призову, але може бути мобілізований за бажанням. Але про все це по порядку. Отже, через 36 місяців безперервної служби на період воєнного стану військовий може мати право звільнитися. При цьому військові мають право на 15-денну відпустку, за бажанням її можна брати частинами. Військовослужбовці, звільнені з полону, отримують 90 днів відпочинку. В разі продовження служби грошове забезпечення збережеться. У добровольців є відстрочка на 2 місяці для вирішення особистих питань і підготовки до мобілізації. Людей з інвалідністю всі груп мобілізовувати не будуть, але чоловікам від 25 до 55 років з 2-ю і 3-ю групами інвалідності необхідно пройти огляд на придатність. Утім, це не стосується тих, хто отримав поранення чи хворобу під час військової служби. Призовний вік зменшать до 25 років. Для того, аби переїхати в інший населений пункт, дозвіл ТЦК не потрібен, проте після переїзду треба стати на облік за новою адресою. Якщо призовник не з'явився у ТЦК СП або закордонну дипломатичну установу протягом 10 днів з моменту вручення повістки, йому тимчасово обмежать право керувати авто, арештують кошти та інші цінності на збереженні у банках. Після мобілізації спершу військова підготовка, яка буде тривати від 2 до 3 місяців. Броня від залучення до служби надаватиметься працівникам Бюро економічної безпеки, ДБР, Держвиконкому, Нацполу, Національному антикорупційному бюро і прокуратури. Також броню від мобілізації можуть отримати голови міських, селищних рад і територіальних громад. А ось серед військовозобов'язаних представників органів місцевого самоврядування забронювати можна найбільше 50%. Також від призову звільняють чоловіків і жінок, які мають 3 і більше дітей до 18 років. Ну а щодо жінок, то для них базова військова підготовка добровільна. Вона займе близько 6 місяців, робоче місце при цьому зберігається. Стосовно жінок-медиків, вони мають стати на військовий облік, їх призиватимуть у добровільному порядку. Крім того, медики мають повідомляти ТЦК про перебування на стаціонарі чоловіків призовного віку. Для військовозобов'язаних українців, які перебувають за кордоном і не мають військово-облікових документів, передбачено запровадження обмежень у отриманні консульських послуг. Виключення передбачено тільки в разі, якщо чоловік віком від 18 до 60 років звертається до дипломатичної установи для оформлення посвідчення на повернення в Україну, отримання консульських послуг щодо дітей, другий з батьків, яких є іноземець, або особою без громадянства. Вчинення нотаріальних дій з питань оформлення спадщини, вчинення дій за заявами громадян, які перебувають під арештом, затримані чи позбавлені волі за кордоном. Поліцейських пропонують наділити правом затримувати і доставляти до ТЦК громадян, якщо вони отримали відповідне звернення від самого ТЦК, Служби безпеки України та інших органів. Також передбачається, що військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років зобов'яжуть обов'язково носити із собою військово-обліковий документ і пред'являти його на вимогу представника ТЦК, поліції чи ДПСУ. Цей обов'язок буде покладено як на громадян, що перебувають на військовому обліку, так і на тих, хто з нього знятий. Ну і врешті-решт, зарплата військових становитиме мінімум 20 тисяч гривень, додаткова винагорода від 30 до 100 тисяч гривень. Це, звісно ж, лише законопроект. Попереду голосування в першому читанні. А далі народні депутати матимуть 3 тижні для внесення правок. Тож не факт, що законопроект дійде до 2-го читання в поданому Кабміном варіанті. Також за регламентом Верховної Ради депутати мають 14 днів для подання альтернативних законопроєктів до законопроекту про мобілізацію, тож лютий буде дуже насичений.